Всім добрий день. Прийшло моє замовлення від інтернет-магазину Мило Опт. Замовлення прийшло швидко, упакування хороше. І так, відкриваємо. Саме перше, що в нас є, це карточка від Мило Опт з детальною інструкцією. Також у нас йдуть формочки для мила, ось такі ось квіточки. Сама мильна основа, йде посудинка для мила і так. Така от колбочка, щоб розмішувати мило. Також у нас йдуть 4 ароматизатори. Альпійський луг, лаванда, роза і ромашка. І 4 барвники. І подарки в нас є від інтернет-магазину. Це йде магнітик. Це йдуть ось такі ось наклеїчки в справі з надписами «Handmade» новорічної роботи. І 2 пакетики для упакування мила. Всім дякую за увагу.